найнебезпечніші моменти першого періоду спостерігаємо. Білий Барс уже на другій хвилині відкрив рахунок. Після стрімкої контратаки Разумов завдав китка поворота гурка. Відбив цю спробу воротар «Динамо», але зробив це точно на ключку Владиславу Куцевичу, який розстріляв уже порожні ворота. Білий Барс продовжував нагнітати, але все змінилося після вилучення, яке сталося на 7-й хвилині. Микита Табашник відправився в штрафний бокс, а «Динамо» зрівняло рахунок. Богдан Піддубний від синій лінії кинув по воротах, був закритий. Олександр Качулай пропустив шайбу під рукою. Знову були очікування, що «Білий Барс» буде нагнітати, буде зминати оборону «Динамо». Найцікавіші моменти другого періоду матчу «Білий Барс» – «Динамо» до вашої уваги. Відзначитися першим вдалося у 20-ти хвилинці саме харків'янам. Більшість реалізував Ігор Худяков, підставивши ключку під накидання Богдана Піддубного. Таким чином вперше в цій грі динамівці повели, але лідерство харків'ян трималось недовго, оскільки менше, ніж за хвилину. Білий Барс відновив статус-кво, Владислав Куцевич розібрався на п'ятаку і переправив шайбу у ворота гурка. Другий гол Білому Барсу додав впевненості, і команда заграла значно активніше і змогла дотиснути «Динамо» до кінця другого періоду. Максим Ромахін, форвард четвертої ланки, реалізував свою нагоду після передачі Руслана Ромащенка. Шайба від стійки зрикошетила у ворота. 3-2 на користь «Білого Барсу» після другого періоду. Найцікавіші моменти третього періоду матчу «Білий Барс» – «Динамо» до вашої уваги. Ось це вилучення Максима Худякова стало ключовим у цьому відрізку гри. «Білий Барс» отримав більшість, а потім вона подвоїлася через декілька секунд після вилучення Бабчука, і 5-3 миттєво був реалізований. Герцик віддав на Ромащенка, і той невідпорно кинув у ближній верхній кут. «Білий Барс» повів з рахунком 4-2, і завдання для «Динамо» до максимального ускладнилося. Але навіть однієї шайби динамівці не змогли організувати у третьому періоді. Натомість «Білий Барс» продовжував нагнітати. Гурко перебував у постійній напрузі. Раз за разом його турбували форварди білоцерківської команди. Навіть у меншості втікав Євген Тимченко. «Динамо» була одна більшість у третьому періоді. Реалізувати команда Олександра Сеуканда чисельну перевагу не змогла. Ну і вже наприкінці матчу Максим Разумов, отримавши передачу на дальній штанзі перед порожніми воротами, встановив остаточний рахунок у цій грі – 5-2 на користь «Білого Барсу».